Вашему вниманию вторая часть отчета городского председателя Фомичева, в которой он отвечает на вопросы словучан. Справа в том, что уже 4 месяца залишилося и начинается лето, как вы у нас были. Ви прекрасно сказали, що наслідки Чорнобиля, а наслідки крематорія, ви нічого не говорите і нічого ви не зробили. Так у мене запитання таке. Чого ви приїжджали і давали людям слово, що ви закриєте крематорій? Нема питань, але питання стоїть і понині. Люди вже скоро перейдуть на дачні участки. Мова йде про підприємство «Ківач», яке розташоване в районі селища Лісове, в безпосередній близості від села Ніданчичі, де є в тому числі і дачі славутичан. Ми зустрічалися ще весною, здається, минулого року, піднімали це питання, скаржились куди завгодно. В мене є провокаційне питання, я його не буду задавати, да? Тому що ми направили... Віктор Васильович от може підтвердити, в екологічну інспекцію, в Мінприроди, позбавте ліцензії, закрите підприємство, ми не задоволені. На що отримали інформацію, що проводити перевірку за зверненням органів влади ми не можемо, лише за зверненням фізичних осіб. От можете собі, фізичних осіб. І як з'ясувалось, з фізичних осіб заяву ніхто не написав нікому. От меру написали, звернулись, а в органи, які це контролюють, не написали. Тому що я зробив? Я як фізична особа не писав, що я мер, написав, що я Фомічов, звертаюсь до вас, закрите підприємство. Я не можу як мер його закрити, ви повинні це розуміти. Да? Це може зробити орган, який контролює їх діяльність. Сьогодні для того, щоб активізувати роботу, я від себе особисто звернувся з такою пропозицією провести перевірку і закрити їх. Я за закрити. Я розумію, що воно не відповідає сьогодні ніяким вимогам. Але для цього ми повинні разом переконати контролюючі органи. Я для цього роблю те, що я можу робити. Коли стоп-корупція така група була, то він навіть під інтерв'ю підтвердив, що так, він це знає. Але звернувся поки що на сьогоднішній день Фомічов Юрій Кирилович, як фізична особа. Ми не зупиняємо цей процес. На жаль, він не такий швидкий, як я того хотів і ви того хотіли. Але ми його не зупиняємо точно. Там спалюють шкідливі відходи. Це правда. Це правда. І найголовніше, що ті запевнення, які ми мали на громадських слуханнях ще років 5-6 назад, що будуть найсучасніші технології, ми бачимо, що вони не виконуються. Тому той орган, який дав дозвіл на спалювання і дав ліцензію, повинен зупинити цю діяльність. Мы это максимально инициируем. У нас есть 4 прекрасных школы, один из лучших лицеев, да, Киевской области, но нет ни одного высшего учебного заведения. Почему? У нас есть высший учебный заклад, до речі, для справедливости. В нем студентов нет, но он есть, и дякую КПИ, они не закрыли свою филию. У нас есть филия... Вот только в этом году открыли. Филию КПИ? Ну, насколько... Сколько филии КПИ років? Сколько? Більше 15 років. Оно на даний момент не діє. Так ніхто не йде навчатись в неї. Реклами нету, діти вважають, що просто нету взагалі вищих учебних заведень. Ще раз повторюю, філія КПІ в Славутичі існує. Єдина філія політехнічного інституту в Україні, яку вони не закривають. Кажуть, поки Славутич нам не скаже закрити, ми не закриємо. Вони утримують 3-4 штати персоналу в Славутичі. Вони проводять курси підготовчі. Але на стаціонар славутичани туди вчитись не йдуть. Ну, 3 людини, якщо піде, групу ж не відкриють. Ви ж розумієте, що найменше 20 треба буде. Ми працюємо з багатьма навчальними закладами. І з Київською економічною школою почали працювати щодо вищої освіти нового формату. Ми працюємо з Таврійським університетом. Але це справді непросто. Знайти абітурієнта і знайти кошти на навчання. Ну, за міський бюджет ми ж не потягнемо інститут, ми ж розуміємо. Або це приватний і інвестиція, або це державний і фінансування. Ну, у нас діти, многі уїжджають і вже не повертаються. Я розумію, що їх треба тримати. Процентів 90 вже не повертаються. Я тому і не хочу наврочити, ми вийшли на проєкт середньої освіти. Можливо, він буде мати, але така середня освіта на 5 років, щоб ви розуміли. Ну, не хочу розкривати карти. Якщо він вдасться, буде мати набір 500 дітей, 500 людей вже до 1 вересня. Тобі ж набори все-таки будуть? Набори в
політех філію є щороку. Вони є. У мене, наприклад, були випускники, які цікавилися і не могли знайти, щоб залишитися тут, в Славутичі. І ближайше місце. Все, я зрозумів. По інформації максимально по школам, Наталія Петрівна. Дайте максимально по школам інформацію, що філія політеху існує, нікуди не ділася. Але нам треба набрати хоча б 20 студентів. Тоді вони будуть її утримувати. Ну, 3 студенти не будуть, заберуть на Київ. Це об'єктивно. На сайті міської ради є рейтинг інвестиційної привлекательності городов, да? Київської області, да, якщо не ошибаюсь. І Славутич там перше місце, правильно зайняв? Ну, інституційної спроможності і енергетичного сталого розвитку. Стало енергетичного. Ну, і по інвестиціям теж, чи ні? По привлекательності для інвестицій городов. Ні. Інституційна спроможність інвестицій – це трошки різні речі. З урахуванням нашої логістики, інвестиційно привабливим з першим місцем ми бути не можемо. Ну, давайте об'єктивно дивитися на речі. Але це дає можливість нам і інвестиційно бути привабливішими, маючи такий рейтинг. Да. Ну, які інвестиції були привлечені за 5 років Славутич? Які підприємства були відкриті за счет інвестицій? Ну, ми ж знаємо, що інвестиції просто так не вкладаються, їм потрібна віддача, правильно? Прибыль какая-то инвестору нужна всегда. И вот какие предприятия были открыты за эти 5 лет? Кроме коммунальных. Вы презентацию дивили еще не? Чи вас не было? Не, не было. Я только что. Я просто презентував там. Там є базальтові технології. Це близько 15 мільйонів доларів. Там є Аврора Сервіс, які працюють сьогодні на промисловій зоні. Це з таких потужних. Ну і не забувайте, що Фора – це теж інвестиція. Ну, тоже, да. Сучасні миячі засоби, хто ще, а ну. А скільки робочих місць було на інвестиції? Вільний рух. Ну, дивіться, ми втратили на ЧАЕС УЗФО в минулому році, якщо я не помиляюсь, плюс у будівельників, 200 робочих місць не менше, а загальна динаміка не зменшилась. Ми можемо сказати, що малий і середній бізнес 200 місць дав? Можна. Це за минулий рік. Какой мог бы быть потенциал, как по вашему мнению? Сколько бы можно было привлечь инвестиций, если... Ну, и кто виноват, что такой потенциал не реализован, например? Гарне питание, кто спасибо. Виноват. Спасибо. Да, дякую. Дякую за питание. Гарне питание, кто виноват. Дивіться, сьогодні цей проект з Божою помощью, я думаю, буде реалізований. В 2018 році, коли ми отримали інформацію про те, що лікарня, медичний комплекс буде в комунальній власності, розуміючи, що він весь нам такий не треба, ми почали шукати, що з ним робити. Найцікавіший варіант, на нашу думку, був залучити приватні клініки, які надають послуги для всієї України. Бо Славутичський ринок дуже малий, конкурувати з Чернігом за славутичанам теж буде непросто. І я звернувся до посла Ізраїля в Україні. Ізраїльська медицина, приватна, одна з кращих. І так доля звела, не буду розповідати за цю історію, бо вона дуже цікава. Ми опинились з ним на одному заході і сиділи поряд. Його коли представили, я кажу, ну вибач, друже, я тобі листа направив, хочу залучити інвесторів з Ізраїлю до Славутича. Каже, не піде інвестор ізраїльський сьогодні з інвестиціями. Це було 2-3 роки назад. Кажу, ну я розумію, в нас... проблеми на Сході, анексований Крим. Каже, ні, ми все життя в війні. Політичні ризики. Ми не підемо, тому що політичні ризики в країні. Ми розуміємо, що місцева влада зацікавлена в нас, як ніхто. Всі готові створювати індустріальні парки, вільні економічні зони, давати преференції. Тільки забирайте. Тільки забирайте вільні площі, вільні ділянки. Але політичні ризики, ми не віримо в це. Яскравий приклад – сонячна енергетика. Коли було прогарантовано, зелений тариф, який сьогодні Україна майже вже не тяне, а вилізає тільки за рахунок атомної енергетики. І вже сьогодні звучить про те, що тариф буде переглядатись. А там мільйони доларів вкладених інвестицій. Чи будемо ми мати цей потенціал інвестиційний з такою політикою? Ну, навряд чи. Тому перше – це економічна політика і це політичні ризики. Ну, друге, логістика повинна була бути кращою, принаймні по залізниці, щоб залізницю оновили. Це зовнішні чинники. Внутрішні чинники, сьогодні я можу з більшою впевненістю сказати, що ми попрацювали непогано, і цей рейтинг нам приніс свої результати, тому що сьогодні попередній договір на оренду одного з корпусів лікарні, лікарняного містечка, укладений попередній договір. Нас зупиняє, до речі, закон про оренду, який не дозволяє сьогодні зробити це повномасштабно. І є бажання розглянути
оренду залишив, тих, що залишилися вільних приміщень УПК. Це також цікавий і освітній проєкт, і науковий проєкт з приватними інвестиціями. Тому Славутич дуже перспективний для цього. А ми маємо ще річковий причал. А сьогодні Білорусь заявила про те, що будує термінал в Жарах, да, нижче по течії. Але тут залишається геть небагато. Ми обговорили цей проєкт, в тому числі з головою Чернігівської обласної державної адміністрації. І вони зацікавлені в розвитку саме водного транспорту, а в них виходу до Дніпра такого, як в Славутичі, немає ніде. У нас і залізниця, у нас дорога, погана дорога. Зробимо дорогу. Дасть Бог, контракт цей запрацює. Але вона є, і в неї буде зацікавлений інвестор, який війде. І ми весь регіон можемо на себе переключити по логістиці. Тому проєктів перспективних для Славутича дуже багато. Ними треба правильно скористуватись, і туризм не треба забувати. Це теж цікавий проєкт. Це проєкт, який створює робочі місця, насправді. От сьогодні технології робочих місць практично не створюють. Це інженер, який управляє. Ми сьогодні, до речі, були на презентації, я проскочив, в презентації харчового обладнання для шкіл. Так там кількість персоналу на всі школи треба в рази менше. Не буду нікого лякати, що їх буду скорочувати, їх і так не вистачає. Але в рази менше, коли в одній шафі готується все, що тільки можна, вночі, без контролю людини, технології змінюють цей світ. А сфера послуг залишається. Тоді, коли ми кажемо про туризм, це означає готелі, це означає розваги, це означає громадське харчування, логістика, екскурсії, квести, все, що завгодно. Тобто це створює робочі місця. Креативні індустрії в світі сьогодні вже перевалили за 5% ВВП в розвинутих країнах. Тому і цей напрямок. Я можу продовжувати, я розумію, що багато питань, і я зачитаю з вашого дозволу ті, які давали. 26 квітня будуть проведені змагання з художньої гімнастики «Крівля Тбіліського ФОКу тече». Що буде зроблено зараз та просили звіт за витрачені кошти в 2019 році? Так, Філіпов є? Нема? Ну, зрозуміло, що Філіпов нема. Йому не цікаво, тому що в 2019 році ми поточним ремонтом покрівлю частково ремонтували. Да, треба більше ресурсу для капітального ремонту. Плани ці є. Ну, я впевнений, що ми до 26-го перевіримо, щоб вона не тікла, і турнір проведемо на достойному рівні без затікань. Але вона потребує капітального ремонту, як всі інші фоки в тому числі. Заміни покрівлі, робити її вже сучасною, якісною, забути за це питання на декілька років. Будь ласка. Да, добрий вечір, Юрій Кирилович. Вопрос о вторичной медицинской помощи с 1 апреля. Меня зовут Сергей, Вильнюсский квартал. В общем, вопрос такой, касается тяжелобольных и лежачих пожилых людей. В общем, я как понимаю, что будет существенно, возможно, изменение и для лежачих тяжелобольных. В общем, что меняется по порядку оказания неотложной помощи в течение суток, то есть с 1 апреля 2020 года, и что меняется в порядке определения в стационар, если нужно в стационар, потому что по-другому вылечить человека нельзя, то есть дома не получается. Перш за все, хочу зауважити на тому, що з 1 квітня вхід, скажімо так, до безкоштовної медицини – це є декларація з сімейним лікарем. Тобто, щоб потрапити до стаціонару в плановому порядку, потрібно направлення від сімейного лікаря. Також це буде стосуватися будь-якої консультації вузького спеціаліста, мається на увазі вторинної ланки. Що стосується надання невідкладної допомоги, то тут нічого не зміниться. Наразі екстрена медична допомога надається відділенням Броварської екстреної медичної допомоги, а невідкладна медична допомога надається на базі відділення первинної медичної допомоги в будинку, в приміщенні поліклініки двоповерховому. Тобто, якщо хтось хоче звернутися в невідкладному стані, може безпосередньо туди звертатися, або через 103, якщо це не екстрений випадок, то ці виклики передаються безпосередньо туди на невідкладну допомогу. Имеется в виду, что принципиально поміняється в роботі общосоматического хірургічного відділення? От з 1 апреля. Які зміни будуть?
Що очікувати? Зміни, ну, перш за все, ми всі чули з приводу того, що змінюється сама система фінансування. Так, об'єм не зміниться ніяк, але фінансування буде за пролікований випадок за, або за медичну послугу. Ми всі розуміємо, що я розумію, я знаю вашу ситуацію. Ми всі знаємо, розуміємо, що, наприклад, утримувати людей з, скажімо так, з обмеженими можливостями довгий час в стаціонару це економічно невигідно, так? Тобто економічно буде вигідно вилікувати пацієнта і виписати додому. Є група пацієнтів, котрі не зможуть, скажімо так, ми не зможемо повністю відновити їх стан здоров'я для того, щоб вони могли вдома самостійно існувати. Тому в наших планах є відкриття так званого соціально-медичного відділення, де такі пацієнти зможуть отримувати допомогу. Наразі кошти на це виділені. Зараз ми вже організаційні моменти вирішуємо, і я сподіваюся, найближчим часом ми відкриємо таке відділення. Воно не буде повністю безкоштовне, тому що держава не компенсує нам на утримання таких пацієнтів кошти. Так? Це може робити лише або місцевий бюджет, або сам пацієнт. Тому я попереджаю, що це не буде повністю безкоштовна послуга, але ми будемо такі послуги надавати. Є вже цифра, я вибачаюсь. Є цифра, скільки держава компенсує? Саме на соціально-медичну допомогу? Ні, вони взагалі. Такого пакету в контрактуванні з НСЗУ немає. Є пакет на паліативну допомогу, але ми повинні розуміти, що це таке. Паліативна допомога стосується лише тих пацієнтів, у яких є прогнозований, скажімо так, термін життя. Так? То це, ну, скажімо так, останні стадії онкології і таке інше. Це паліативна допомога. Що стосується соціально-медичної допомоги, то ми розуміємо, що такий пацієнт може у нас жити дуже довго. Скільки – невідомо. Так? І НСЗУ такі випадки не контрактує. И, то есть, получается, если вдруг с 1 апреля, опять же, ну не только в моей семье, ну вообще, в принципе, лежачий, тяжело больной, ему нужно ложиться в общесоматическое, то организационно ничего не меняется. То есть дополнительных денег не... Якщо у вашого родича є показання до госпіталізації, тобто у нього є хвороба або загострення хвороби, яке потребує лікування, нічого не змінюється, ви звертаєтеся або до сімейного лікаря, або якщо це невідкладний стан, безпосередньо до приймального відділення, і відбувається госпіталізація. Але знаходження такого пацієнта понад терміни, які потрібні для виліковування такої або загострення хвороби, або хвороби, то такого не буде, що вони будуть утримуватися в загальносоматичному відділенні. Буде йти мова про переведення до соціально-медичного відділення або до виписки додому. Так. Юрій Кирилович, скажіть, будь ласка, коли закінчиться бардак в гран-сервісі по поводу заробітної плати? Да уже второй год бардак продовжується. Нормально зарплата не видається. Ну, не своєчасно, не в повному обсязі. Що не так? Вы на этой сцене обещали, что дворники будут получать 5 тысяч. Но что-то я не вижу, чтобы я получал 5 тысяч. На сегодняшний день задолженности по заработной плате нет. У людей есть неудовлетворенность того, что мы обещаем в начале каждого года зарплату чуть-чуть больше, чем минимальную. Но с учетом того, что тарифы стоят на месте, по сути, на управление, мы вынуждены держаться в рамках минимальной заработной платы. Мы готовы и хотели бы платить больше, но люди не удовлетворены даже тем уровнем, который есть сейчас при своевременности выплаты. Они хотят больше. Поэтому здесь вопрос только к жителям многоквартирных домов. Готовы ли они рассматривать тарифы на управление многоквартирными будинками, чтобы туда закладывать зарплату чуть-чуть больше, чем минимальная? Вот если взять сегодняшнюю экономику и посмотреть ее, то по сути не хватает сегодня
на то, чтобы ну, нормально и даже своевременно выплачивать, потому что задержки всегда есть по сбору за коммунальные услуги. И люди это ощущают. Мы, скажем так, имеем договор с ЖКЦ, по которому нам еженедельно должна выходить как бы, какая-то часть оплаты. Ну, но всегда бывает задержка почему-то. Ну какая задержка? У вас сегодня есть задолженность только за текущий месяц. Просто заработная плата маленькая, и люди получают там еженедельно, скажем, авансы. За какие месяц вам не выплатили? Гривен. Давайте конкретнее. За какие месяц вам еще не заплатили? Ну, уже выдан аванс за февраль, чтобы вы понимали. Аванс выдали, а зарплата низкая. А получки нету еще. Зарплата так, низкая. Вот людям этой зарплаты не хватает. Зарплату за січень, за январь получили зарплату? Нет еще. Там, может Чуди быть, получил. У кого-то остались остатки небольшие, но... За декабрь, за грудень отримали? Ну, прошлый год закрытый? Да, отримали, Юркович. Да, я-то знаю, за что год, выплачена да. зарплата. За січень, коли виплатите залишки? Мы ждем в пятницу очередной проплаты ЖКЦ. У нас остались остатки по январю, мы в эту пятницу их закрываем. Потому что вот на этой неделе было 20 число, это последний день оплаты налогов. Мы должны выплатить налоги за февраль, чтобы не попасть на, скажем, штрафы от налоговой инспекции. Ну, так это рабочий процесс. Уровень зарплаты низкий. Сегодня, может быть, самые низкие заработные платы в городе – это у дворников, которые сидят на минималке. А их зарплаты зависят от тарифа, который жители подписывают с управляющими компаниями. Вот замкнутый круг такой. Ну, круг замкнутый, але в нем можно розірвати его. Тільки з мешканцями. Я вам не допоможу з цієї сцени вирішити питання в підприємстві. Якщо у вас є конкретні претензії по заборгованості, ну, або служба відділ праці в нас є, заяву офіційну, да? або з директором вирішуйте. Дивіться, колеги, сьогодні питання щодо обслуговування багатоквартирних будинків, до управління ними, лежить в площині не взаємовідносин влади і підрядних організацій, чи влади і мешканців, а виключно мешканців і тих, хто надає цю послугу. Ідіть до мешканців, розмовляйте з ними, переконуйте, що треба підвищувати. Це важко, я знаю, що це важко. Важко підписати договір на управління, ми бачили, що там 7, ну вже 4 залишились будинки, які взагалі стоять насмерть, кажуть, ми ні з ким не будемо підписувати, ми що, дурні, то буде дорожче коштувати. Та хай в нас нічого не роблять, лише ми не будемо платити більше. Ну, неправильна позиція. Ми ж так себе не ведемо в себе в квартирі. Да? Ми коли кажемо, що дитині щось треба купити, ми купуємо. Коли треба купити харчі, купуємо харчі. За інтернет платимо. А за свій будинок подбати, за свій будинок. Ніхто не хоче. Хай управляюча компанія це робить. Уповноважені по будинку. Ну не я, мені не треба, в мене все нормально. Оце треба змінювати. Треба йти до людей, змінювати цю свідомість. Ну, розберемось з вашою зарплатою, що там вам за борги, щоб їх виплатити. Коли ЖКЦ передасть всі документи на будинки тим будинкам, які в ЖКЦ не обслуговуються. Ну, по-перше, всі документи на всі будинки ми точно повинні мати копії в архіві, щоб ми їх не втратили. І цю роботу треба виконати. І один екземпляр передати в управляючі компанії або як вирішити ініціативна група. Давайте візьмемо для себе дедлайн, ну, до 1 квітня максимум, зробити копії і передати. Добре? Юрій Григорович, забирайте в роботу це питання. До 1 квітня всю документацію тим будинкам, які не у вас, хоча вони у вас на балансі, ми їх не знімали, але копію ми залишимо в міському архіві. У мене два таких коротких питання. Одне питання до вас. Півроку пройшло після смерті Юрія Булата. Чи виведено зображення з усіх камер відеоспостереження на єдиний пункт, щоб поліція мала змогу спостерігати? Так, цей доступ поліції є. Всі камери у нас в єдиному пункті, це в ЖКЦ є. В нас новий сервер і зберігання збільшилось. Ну, тобто на всі поліція питання... спостерігає за тим, що відбувається в місті. Поліція має можливість відтворити подію. Бо щоб спостерігати, вони повинні там сидіти втрьох і дивитись в монітори. У нас сьогодні 69 камер спостереження. Я розумію, що є ключові, є не ключові, але їх 69. І взагалі в світі переважна більшість такої системи працює на відтворення подій. Тому що от ми згадати, з чого починалось. До кожного руху наше зібрання вже ж не згадаємо, а камера нам дає можливість відтворити подію. Сказати, що це дає можливість
патрулювати все місто, ну, для цього треба набагато більше людей, мені здається так. Коли у нас поліклініка буде знаходитися в одному місті? Чесно кажучи, від сімейного лікаря до вузького фахівця, дерматолога або хірурга, або ще до когось бігати туди-сюди. Я можу ваше питання розширити ще більше. Треба зайти в стаціонар, заплатити. Да, да. Кращому випадку там в аптеці купити. Я вже писала, я вже про це навіть мовчу. Дивіться, ми в завершальній стадії проєкту реконструкції блока Д центрального корпусу. Блок Д – це той найближчий, який до пологового будинку, до входу, 4 поверхи. І там будуть вузькі спеціалісти. Правильно, Олександр Ігорович? Я так кажу. У нас проєкт на виході, він передбачає в тому числі замінне обладнання, і тоді ми поліклініку переведемо туди. Ну, переводити в той стан будівлі, який сьогодні, вважаю недоречним. Треба зробити умови. Все-таки умови в поліклініці в двоповерховому корпусі набагато кращі. Тому цей проєкт є, він буде реалізований, але, скоріш за все, наприкінці року тільки почнеться. Тільки почнеться, тому що там тендерні процедури. Можливо, просто було недоречно виводити інших спеціалістів з одного, з однієї будівлі в іншу. Тобто ви взяли, розкидали, там будівля працює, все одно працює, хоча там були вузькі спеціалісти. Але ви тих вузьких спеціалістів перекинули туди, так, а там залишили можна тих, і воно... Можна, ну, я відповім? Перше рішення про переведення, це було ще в 17-му році все це зроблено. Я знаю, що це так? До вас. Це до нас. І зараз переселяти туди і назад, все це не має ніякого сенсу. Ми чекаємо на те, щоб зробити реконструкцію і помістити все, всіх в одне приміщення, щоб вони були поряд. Вся лікарня, весь комплект послуг ми хочемо перевести в стаціонар. У мене к вам два питання. У нас, як мінімум, два підприємства комунальних, які отримують показання від жителей по воді і теплу, в частності. Да? Вода, тепло, гаряча, холодна вода. Скажите мне, пожалуйста, можно каким-то образом организовать так, чтобы сдавать показания можно было в одно место? Потому что очень неудобно, очень короткий срок принятия показаний, там фактически 5 дней, в КП УЖКХ особенно проблема их сдать, проблема дозвониться, притом обед зачастую не совпадает с КП водоканалом, и очень много жалоб от жителей просят каким-то образом организовать вода это в одном месте. Вода горячая и вода холодная, правильно? Водоканал передается, вода холодная, вода горячая, потому что стоки считаются. В КП УЖКХ вода горячая и тепло. Ну, коттеджі, в частності, по теплу. Ми можемо це об'єднати між вами? Єдиний центр прийому громадян ми зробили такий. В Київському кварталі є єдиний центр прийому громадян, водоканал і УЖКГ по воді, по гарячій воді, по холодній, по теплу, все в одному місці. Приймання показників ми можемо зробити в одному місці і обмінюватись інформацією? Ну, це ж, мені здається, не важко. Значить, ну, ви совершенно правильно сказали, консультаційний центр у нас заработав, представители ЖКХ там находятся в среду, четверг. Ну, к этому вопросу к вашему отношению вроде не имеет. Теперь с водоканалом мы этот вопрос будем обязательно решать, потому что он для нас крайне неудобен. Почему? Потому что люди, которые передают горячую воду и холодную воду в водоканал, не всегда передают эти показания в ЖКХ. Не успевают. Ну, не успевают или не хотят, я передал, что я буду передавать еще раз, да? Поэтому мы сейчас сравниваем показания, взяли за образец декабрь, у нас разбежки с водоканалом, а поскольку представитель предоставляет услуги по горячей воде в ЖКХ, то для жителей, я очень попрошу, показания по горячей воде в УЖКХ передавать обязательно. Иначе у нас будет нестыковка, рано или поздно вылезут разночтения, и вы будете очень недовольны, и у нас проблемы возникнут. Нет, ну, давайте. У меня к вам большая просьба пойти от обратного, потому что людей-то можно обязать, но я лично, я два месяца не могу вам лично, ну, вам лично, ваше предприятие передать показания. У меня тепло, у меня одновременно горячая вода. Я водоканал дозвониться могу всегда, вам дозвониться невозможно. Я не знаю, почему так получается. У вас обеды не совпадают, у вас рабочее время не совпадает, у вас еще что-то не совпадает. Значит, мне проще позвонить в одно место, передать все показания, ну, так и забыть. Бути. Я не разумею, чего этого не можно сделать. Я уже понял. Платежки пришли с нулевыми начислениями второй месяц. Смотрите, первый раз мне сказали, честно говорю, пока ко мне, лично ко мне не обращались, что нельзя передать показания. Я специально сделал
когда создавали этот центр, 3 АТСовских телефона и 3 мобильных. И принимают показания 4 человека с 22 по 28 числа. Я вам покажу, сколько у меня вызовов на телефоне по этим всем телефонам. 5 телефонов, по которым я звонил. Дозвонитися можна невозможно. 20 телефонів, але якщо не можуть люди дозвонитися, то це не вирішує проблему. Зробіть єдине місце прийняття показань. Все дуже просто. Домовтесь між собою. Ну, домовтесь між собою. Ви забрали цю послугу в ЖКЦ, де вона була єдина. Обіцяли, що це будуть особисті кабінети, яких немає. До цього часу обіцяєте. І зробили гірше людям. Поверніть нормальну послугу подання показників. Ну, це ж просто. У ЖКХ приймало показання всі, абсолютно, коли було одне підприємство у ЖКХ. И предоставляло все услуги это предприятие. Сегодня предприятий несколько. Согласно закону, показания и расчеты должно делать то предприятие, которое предоставляет услуги. Я не могу забрать... А кто платит вам гроши? Вы не можете сделать так, чтобы люди могли заплатить вам гроши? Вот я вас слушаю, я не могу понять, чего вы сперечаетесь с очевидными вещами. Ну, с очевидными вещами. Юрий Кириллович, зробіть спільний проект с водоканалом и все. Я на ваш вопрос ответил. Вы не можете договориться с водоканалом, я понимаю, у каждого из вас там рабочие места. У вас своя группа, у них своя группа. Совершенно. Жителям очень неудобно. Вы хотя бы обмениваетесь в конце месяца, да если вы принимаете сами показания. Вы можете обменяться информацией. Чтобы у меня приходят нулевые платежки по теплу, это, грубо говоря, там до 2000, да, гривен, и по горячей воде. Оно вылезет через несколько месяцев, но я не могу дозвониться, хоть и хочу. Вы понимаете это или нет? Я понял ваш вопрос. Я еще раз говорю, первый раз слышу о том, что не могут дозвониться. Ну, вот и все. Я вам про це особисто. Я услышал. Я услышал. До 1 квітня зробіть єдиний центр прийняття показників. Я не кажу вже єдиний розрахунковий, який був зручним. Хоча б єдиний центр прийняття показників зробіть. Поверніть комфорт людям. Хорошо. Дозвольте їм заплатити вам. Юрий Кириллович, мы вот Костя сидит, мы с ним переговорим на эту тему, стараемся сделать. В феврале 2017 года на КПУ ЖКХ фактически подали в суд относительно по банкротству, да, относительно долгов перед Нафтогазом и всеми другими предприятиями. Подало предприятие дочернее Нафтогаза на сумму там 6,6 миллионов. Несмотря на это, сколько раз не спрашивали мы на сессии, сколько раз не пытались узнать информацию, информация официально поступила только в июле 2017 года, когда было уже фактически принято решение судом о том, что дело о банкротстве открывается. После этого, как вы помните, в осенью 2017 года нам в связи с долгами не подключили газ и выделялось 16 миллионов на погашение долгов по КПУ ЖКХ по газу. Аргументация разделения КПУ ЖКХ на отдельное коммунальное предприятие было то, что необходимо было его спасать от банкротства и всех финансовых, скажем так, неурядиц. Аргументация того, что когда стимулировали, что давайте что-то делать, аргументация того, что разрабатывали стратегический план, уже там сколько, 3 года прошло, перехода на альтернативные какие-то источники тепла, у ЖКХ в том числе, да, как бы было то, что они в состоянии банкротства. Все это длится очень давно. 3-4 года как минимум это уже актуально. Сейчас вот я хочу спросить у вас по цифрам. Нам предоставили план санации. Это 77 миллионов долгов, которые суд признал, что КПУ ЖКХ должно. Эти долги по состоянию на июль 2017 года. После этого за последние 2,5 года долги КПУ ЖКХ выросли как минимум еще на 120 миллионов. И сегодня я попыталась залезть на Едату, чтобы посмотреть, сколько заплачено за этот отопительный сезон. Я не нашла ни одной платежки. То есть если не будет оплат, то это как минимум еще плюс 50 миллионов долгов за газ. Грубо говоря, если так подсчитать, то это в общем где-то около 300 миллионов, скажем так, долгов КПУ ЖКХ. Нам предлагают план санации как выход из катастрофической ситуации. Нам предлагают план санации как альтернативу ликвидации. Хочу сделать акцент на том, что КПУ ЖКХ – это стратегический объект. Стратегический в чем? У него на балансе находятся теплосети, независимо какие будут котельные, альтернативные, газовые и так далее, теплосети – это самое главное. Не поставят ни в один дом никакое тепло. И электросети. То есть это то, почему поставляются в наш дом, в наши дома электроэнергия. То есть это два стратегических таких объекта, которые находятся на балансе КПУ ЖКХ. Они… Фактически банкрот, вынуждена это сказать. Вот. Но
И план санации, план ликвидации фактически подразумевает утерю контроля над предприятием. То есть там разрывается контракт с директором, миська рада или там миська влада, они теряют контроль над предприятием, все уходит либо к кирующему санации, либо к кирующему ликвидации, да? И мы теряем фактически контроль над предприятием. Ваши подчиненные, учитывая вот накопление текущих долгов, а это, как я уже озвучила, больше 120 миллионов, и что ничего не делалось за эти там 3 года по остальным долгам, пытаются переложить свою ответственность как руководители. Это ваш зам первый, да? Ну, не первый, зам по коммунальной сфере, господин Шинкаренко, и директор коммунального предприятия, господин Тушин, пытаются публично переложить ответственность либо на депутатов, которые должны выделить деньги с бюджета, либо на жителей громады, потому что стратегический объект для города. Я с этим согласна. Но не кажется ли вам, что на данный момент в этой ситуации больше ответственности у руководителей непосредственных, самого предприятия и вашего зама, который этим всем руководит? Почему? Потому что все мероприятия, которые можно было сделать, когда подали на банкротство на 6 миллионов, вопрос полгода не решался. Выделяло 16 миллионов для того, чтобы погашать долги, вопрос не решался. Делили предприятия, не решался. Передавали имущество какое-то, да? Ну, то есть ничего не решается за эти 3 года. Не кажется ли вам, что пора что-то с этим делать, в том числе и с теми, кто за это отвечает? Может быть, надо найти уже кого-то, кто за это ответит, а не просто перекладывать на людей в очередной раз ответственность за долги коммунального предприятия? Спасибо. Насправді ми втратили момент, я з вами погоджуюсь, в 2017 році, і не мали об'єктивної інформації, тому відбулась певна кадрова зміна. За цей період частково борги ми сплачуємо і продовжуємо це робити. За цей сезон скільки заплатили за газ? Чому в ЄДАТі немає цих показників? Ну, принаймні, ми 590 тисяч місяць платимо точно, і цих немає в ЄДАТі. За газ января місяця я заплатив 5 мільйонів. Ну, не я, предприятие. За опалювальний сезон скільки за газ сьогодні? За опалювальний сезон ми заплатили порядка 13-14 мільйонів. Ну, мені треба просто цифру уточнять. Скільки спожили газу на яку суму? Порядка 29 мільйонів. Тобто половину ви заплатили, навіть менше? Якщо навіть ми на сьогоднішній день, я буду не виплачувати зарплату, да? А все просто от віддавати за газ, може бути, за газ ми розрахуємося. Ну, без электроэнергии, без зарплаты, без всего. Это наши тарифы. За воду отдадим. Вы же рассчитываете тарифы? Тариф у нас... Послушайте, тариф у нас рассчитан в ноябре 2017 года. Тариф не менялся с того времени. Поэтому, если вы посмотрите кривую стоимости газа, то в прошлом году... В прошлый отопительный сезон стоимость газа доходила до 9 тысяч, а в нашем тарифе она заложена 6800. Это первое. Второе. В тарифе заложена зарплата минимальная 3200. На сегодняшний день зарплата 4700. Минимальная зарплата. Вода, которая в этом тарифе, 9 гривен. Сегодня вода стоит 20 гривен. Вам показывали. Электроэнергия сегодня 1 киловатт 3 гривны. В тарифе она заложена 2 гривны. У вас нету стратегического плана, вы всегда предприятия из этого всего нету. Но это вы считаете, что нету. Я считаю, что он у нас есть. Ваши подчиненные говорят, что депутаты, это как представители территориальной громады, должны проголосовать на выделение 15 миллионов ежегодно с местного бюджета, чтобы погасить долги КПУ ЖКХ. Ваше мнение тоже такое же или они от себя это несут? Давайте, я свою думку скажу вам на это. Перша складова санація – це борги до 2017 року, 2016 включно. Да? Це те, що ми накопичили з урахуванням того, що дотація у нас була, як один з ключових факторів, занизька. У ЖКГ надавало всі послуги, грошей на це не вистачало, за газ не платили, накопичили борги, треба віддавати. Тому тут моя позиція по санації, я б скоріше її підтримав, чим ні. Тому що це борги минулі. А нам дотацію все-таки як-не-як підняли і можемо рахувати, що кошти на це можна виділяти частково, хоча б половину цієї дотації. Хоча це несправедливо по відношенню до Славутичан і до зняття з експлуатації самої станції. Що стосується поточних боргів, тут точно не повинні ні Славутичани, ні міська рада за це нести відповідальність, за це несе відповідальність керівник підприємства. Він управляє процесом. Сьогодні є керівник, і він був раніше. Підприємство не повинно накопичувати борги. Тому для мене незрозуміла ситуація. З 29 мільйонів спожитих за газ ми заплатили менше половини.
нам настільки не вистачає, чи ми все-таки не йдемо шляхом ефективності нашої роботи? Жителі збирають, значить, гроші та є, але їм платять. По мешканцям нам сьогодні на виконкомі доповіли, 91% збір за січень. 91%. Тобто збираємо, збираємо достатньо багато. Чи тариф не відповідає? Окей, мабуть, не відповідає, але ж не настільки. Але ж не настільки, це точно. Половина газова составляюча з тарифу, остальное – це розрахунки по ЖКХ. Вони ж озвучують це. Газ подешевел. Ну сьогодні газ такий самий, як в тарифі. Він в грудні був дешевше, ми знижали. В хабах міжнародних. О чому ви говорите? Сьогодні він такий самий, як в тарифі. Сьогодні газ у нас не в плюс для нас, на жаль. Бо в нас тариф з 2017 року, і це правда, ми його не переглядали з того періоду. Ми зараз переходимо в диспут по санації, він у нас буде другое. На наступному тижні. Юрій, давайте ми його там проведемо. Ваші підчинені намагаються свою відповідальність переложити на населення. В тому числі на депутата, як представитель населення. Я не знаю, що робити з цими боргами. Я, з однієї сторони, розумію, що це стратегічний об'єкт. Ми потеряємо контроль над електросетями, потеряємо контроль над теплосетями. Якщо це не спеціально продумане мероприятие по банкротству, то я не розумію, чому за 2017 року по 2019 нічого не зроблено взагалі. Стратегічного плану виходу нету. В санації прописано так, дайте нам, а ми потім піднімемо ще тариф, 2% рентабельності, за счет того будемо погашати долги. Заложили в план санации перечень транспортных средств, которые подлежит продаже. Это выход, мы теряем все. Ми стратегічно теряємо всю, і несправедливо казати, що ми нічого не зробили, тому що ми частково і погасили борг. За счет текущих долгов. Реструктуризація 16 мільйонів. Ну 14, не володієте інформацією. Не платять текущі начислення, правильно. Але ми забуваємо в цій системі ще одну третю складову і третього учасника. От ми його просто забуваємо, бо ми розуміємо, з ним тягатись нереально. Да? Бо це держава. Бо це держава, яка нас загнала в ці борги. Вони як сніжний ком накопичуються далі і рухаються далі. І ми всі сидимо і один з одним лаємось. Ну добре, давайте звільнимо директора, заступника, мера можемо поміняти. Борги ж залишаться? Залишаться. Нам з ним розбиратись? Нам. Держава усунула, сказала, ми вам дотацію дали, тепер розбиратися хочете. Але дотація на інфраструктуру, а не на це все. Тому нам вигрібати разом з вами. Нам вигрібати. Але державу до цього треба долучати максимально. І тоді ми можемо врятувати ситуацію менш болюче для Славутича. А втратити у ЖКХ ми все одно не можемо собі цього дозволити. У нас іншого джерела теплової енергії немає. Немає. Тому моя позиція така, що ми повинні долучити, по-перше, третього учасника обов'язково, максимально зробити все можливе від нас, що залежить на даному етапі, щоб підприємство не пішло з молотка, бо нам це невигідно, запустити сюди когось іншого. І далі розбирати ситуацію поступово. Іншого варіанту немає. У нас немає времени. Рішення о либо утвердження плану санації, либо ліквідації буде от уже. Мы ничего не сделали. Мы повинні вийти санацію. Я вам еще делаю акцент. Мы теряем контроль над предприятием. Увольняется руководитель. Даже если господин Тушин заключит с управляющим санацию свой договор отдельный, это уже будет не ваш подчиненный, это будет уже его подчиненный. Ну, погодьтесь, что и сьогодні ми не маємо впливу на підприємство, якщо по закону, тому що там є керуючий, арбітражний керуючий. У вас контракти, договірні отношення ніхто не міняв. Так, ну цей контракт він міг також розірвати, це його повноваження. На сесії ще обговоримо. Німецький культурно-національний центр «Хофман» не має постійного приміщення. Не перший раз, до речі, до мене звертаються люди за постійним приміщенням. І культура, відділ культури, Ніна Григорівна, є в залі? Нема в залі Ніни Григорівни. До протоколу записуємо відділу культури до 1 квітня надати приміщення. Ну, класний центр допомагає нам, залучає класні проекти німецькі. І сьогодні співпраця з Німеччиною, з Германією, класна ж співпраця. До 1 квітня... Протокол записуємо, беремо на себе зобов'язання відділу культури дати приміщення. Недавно прочитала інтерв'ю Філатова, мера там Дніпропетровська, який розказав подобну схему накоплення боргів. В принципі, я давно це говорила Юрію Кириловичу, приходила, що я бачу корупційну составляющую в накопленні наших боргів для котельню. Для чого? У мене закрадывается подозрение, і нужно, наверное, я считаю, возможно, я лично обращусь, в Национальное антикоррупционное бюро, что наше предприятие в ЖКХ умышленно довели до банкротства, возможно, с целью завладения этим имуществом. Почему? Объясню.
Бюджет сейчас страны, вы сами знаете, гигантская дыра. Единственное, кого можно поиметь деньги, это мы, пересеченные громадяне. Естественно, мы сидим привязаны к этой трубе. Кстати, в нашем городе, Юрий Кириллович, я давно это поднимала, вы говорите про энергосбережение. Всех предупреждаю, вас хотят в кредитную кабалу загнать, что мы потом можем оказаться без жилья. А это уже соросовские структуры, здесь пустили щупальца. И я думаю, проводником является у нас Юрий Кириллович, кстати. Да-да-да, проверочный вопрос, Юрий Кириллович, вы за продажу земли в Украине? Вы ответили на сессии? Да. Да. Слушайте, имейте в виду. За так вот, по предприятию, тариф на отопление, лично я, мы утеплились, хоть мы заутепляемся, а не тупо, грубо говорю, но факт, что депутаты никакого влияния, те, которые оппозиционные, они в меньшинстве, не могут повлиять на тариф. В исполкоме я ходила лично даже в субботу, когда депутаты признали необгрунтованным тариф 1620, который назначен был еще при царе Горохе 3 года назад этот тариф, то исполком лично принял это решение и все время принимает Мисквыконком. Мы сегодня увидели бюджет нашего города за год. Славутич веселится, украшается, поет, туризмом занимается, ну и презентирует. Но сети в городе дырявые, все трубы дырявые, все вот водопостачания, теплопостачания, потери забиты в тарифы. Раздутые штаты, это работала комиссия наша депутатская, которая оппозиционная, даже находили каких-то мертвых душ, но у них смелости не хватает все это озвучить. Ну, я озвучу, я вообще-то не у власти, простая гражданка, поэтому мне не страшно озвучивать такие вещи. Там были забиты в 3 раза дороже соль. Это еще царство небесное, конечно, Кучинскому, но этот вопрос я говорила Юрию Кирилловичу вам лично, что я подозреваю коррупционную составляющую и просила показать городу структуру задолженности. Кто, в какой период, когда задолжал. Я не утверждаю, что вы за все в ответе, частично прошлая власть тоже поработала, это безусловно. Но существует преемственность власти. И вы на данный момент отвечаете и за попередников. Никуда не денешься. Ваша задача была максимально изменить работу вообще в нашем городе. И если вы увидели, что-то тут не то, привлечь специальные правоохранительные органы, которые прекрасно разберутся, где, чего и когда и почему. Милова, извините, я... ваше выступление похоже на предвыборную кампанию больше, чем на вопрос. Вот честно вам скажу. Вы уже тут все, всех обозначили, за кого вы голосуете, все остальное. Кирилл Александрович, давайте мы не про выборы зараз. До выборов еще дожите. Питание. Думаете ли вы обращаться в правоохранительные структуры с целью расследовать доведение до банкротства? Третье. Почему вы выделили из УЖКХ непрофильные, неприбыльные объекты, перекинули на ЖКЦ с копеечным там временным финансированием, но не выделили сети? Это я повторяю о том, что говорит Радченко. Потому что тот, кто владеет сетями, становится монополистом. И тогда, если придет монополист на эту структуру, нашу котельную и сети, тогда Юрий Кириллович, депутаты и Мисквыконком не сможет устанавливать тарифы. И нам влупят такие тарифы, что подбить и долги. Сен, да. Всі розрахунки по тарифам проходять 4 стадії перевірки. Перша перевіряє департамент, відділ житлово-комунального господарства. Далі перевіряє громадська комісія, і повірте мені, там фахівці, гарні фахівці, гарні фахівці. Ріжуть все, що тільки можна і не можна, і розбираються в цьому. Третій етап, який ми долучили до розрахунку цього тарифа, це зовнішній експерт, який повинен також свої бачення, свою думку про це сказати. І четвертий – це виконком. Тобто 4 етапи прийняття тарифа, поки він ведеться в дію, повинно пройти. Це перше. Друге, тариф не може бути введений до 1 травня, тому що закон не дозволяє це зробити. Цей опалювальний сезон ми завершимо точно в цьому тарифі. Який він буде на наступний опалювальний сезон, у нас є час, щоб розібратись і довести всім, але всі ми будемо незадоволені тарифом, бо він буде точно більший. Бо треба збільшувати заробітну плату
точно, електроенергія, ми почули, збільшилась, вода подорожчала. До речі, вода у вас по той самій ціні, що і для населення, для УЖКГ? Для інших. Так вона нижча там для УЖКГ. Ну так треба переглянути цю позицію, це оптовий покупець. Цю позицію треба переглянути. Це щодо тарифу. Він проходить 4 стадії перевірки перед тим, як буде введений в дію. Я запрошую всіх долучатись до цього. Я отримав від славутичан відгуки про оприлюднений попередній тариф, які в них є претензії до цього тарифу. Претензія дуже проста, причому два однакових колективних звернення. Ми проти його підвищення. Це все, це весь аргумент. І я проти його підвищення. Я думаю, всі в цьому залі, ну, можливо, окрім працівників УЖКГ, вибачте, але це ваш інтерес, проти його підвищення. Але є економіка, яку треба обґрунтовувати. І я гарантую, що ми пройдемо всі стадії, і на кожному етапі всі зауваження будуть враховуватись і будуть доводитись або правильність, або неправильність цього розрахунку. Це перше. Щодо розслідування. Сьогодні триває аудиторська перевірка діяльності УЖКГ, і за наслідками цієї перевірки будуть тоді висновки і чи правоохоронні органи, чи інші реагування, але давайте дочекаємось цієї перевірки. Ми не могли знайти того, хто готовий її був провести, бо там не все так просто. Бо ті, хто клюнули на наше оголошення в Прозоро і прийшли перевіряти, до кінця року повинні були завершити. До цього часу не завершили. Тому що документів чимало і проблем чимало, їх треба всі вивчити. Це другий аргумент. Тариф включається газ, зарплата тих, хто на котельні, тих, хто їми управляє, експлуатація мереж. А мережі нам, мережам 30 років, да, їх справді треба оновлювати, ремонтувати, і нас процедура банкротства стримує в цьому, ми не можемо залучити нормальні інвестиції, хоча могли б це зробити. Були пропозиції від європейських партнерів, але банкрутство заважає. Тому в тариф включається виключно те, що відноситься до тарифа. І коли ми чуємо про борги у ЖКГ, треба не забувати, що ці борги формуються в тому числі від утримання кладовища. Його треба звідти забрати, було вже давно, і ми це робимо. Від утримання доріг, коли утримувались дороги, а фінансування за минулий рік ми не могли надавати, бо знову ж процедура банкрутства заважає. І таких складових чимало. А чотирьохповерхову будівлю утримувати її що? Розвалити чи що з нею робити? Її ж також утримують, але в тариф її всю не включиш. Тому складових, які заважають підприємству виходити з боргів, дуже багато. Але є питання і до підприємства, до ефективності роботи, до штату, до адміністративного управління, скільки це відсотків від загальної чисельності. Ми забрали ДЕУ, ми забрали водоканал, забираємо зараз кладовище, там фактично залишається лише тепло. Оптимізуйте свою роботу, оптимізуйте. Особливо в адміністративній частині. Да, треба підвищувати зарплату, але вона повинна бути обґрунтована розрахунками в тарифі. І цей тариф повинен бути. Сьогодні заганяти себе далі в борги, ну а в чому сенс? Це ставити перед фактом, так теж не пройде. Так теж не пройде. Тому сесія попереду по санації буде гаряча. Всіх бажаючих запрошую, долучайтесь до цього. Будемо приймати спільні рішення, але відповідальні рішення. Тільки спільною відповідальністю ми можемо зрушити з мертвої точки це питання. Тільки спільно. Можемо звинувачувати один одного скільки завгодно. Попередників, непопередників, директорів, замів, керівників, всіх кого завгодно. Але сьогодні місто має цю проблему. Вона не сьогодення. Вона проблема накопичена роками, можливо, десятиліттями. Десятиліттями. Да, ми не встигли провести повну реорганізацію, реструктуризацію підприємства, і сьогодні не маємо дозволу, принаймні юристи на це вказують, від арбітражного керуючого, щоб виділити тепломережі, що нас достатньо сильно врятувало від ситуації повної втрати підприємства. Що мережі головні, тут Людмила Йосифовна абсолютно права, і мережі повинні залишатись в місті. Їх ніхто не забере, вони нікому не треба. А, і останнє, що хочу сказати. Приватний, неприватний, санації, не санації, тариф затверджується в алгоритмі, який я назвав. По-іншому не буває, не може приватний підприємець прийти, забрати котельню, сказати все, тепер платіть мені скільки я хочу. Ні, тариф затверджує. Тариф затверджує, міська влада затверджує його на виконкомі, це справді повноваження виконкому, а не сесії міської ради не депутатів. Депутати мають право доступу до цієї інформації, але ця інформація, вона на сайтах кругом є офіційно опублікована з усіми розрахунками. Питання складне, питання завжди болюче, але питання треба вирішувати. В мене є ряд питань, які мені направили з громадської ради. Я на частину з них, мені здається,
відповів щодо співфінансування багатоквартирних будинків на підвищення енергоефективності. Ця програма в нас є, вона діє, і ми її будемо розвивати, а в контексті енергодому будемо ще й посилювати на револьверний фонд для того, щоб компенсувати частину витрат людям. Бо питання, чи планується в 2020 році створення програми міського бюджету щодо співфінансування з власниками багатоквартирних будинків підвищення енергоефективності. Є така програма. Михайло Борисович, працює програма, але її треба підсилювати. Так, чи плануєте ви у 2020 році кадрові зміни керівників комунальних підприємств та підрозділів виконкому? Так, планую, але кого не скажу. Чи існує висновок нового керівництва КНП «Міська лікарня» або незалежних аудиторів щодо збереження та передачі від минулого керівництва МСЧ-5 основних засобів та медичного обладнання в тому обсязі, який був на обліку основних засобів МСЧ-5? Нам МСЧ-5 передали з МСЧ-5 як підприємство з основними фондами. Нам саме підприємство передали. Не від них щось, а їх, як були з основними фондами на рахунках, так і передали. А от те, що було по міжнародним проектам реалізовано, те, що не було на обліку в СМСЧ-5, от до цього велике питання, але тут ніякі аудитори, ніякі перевірки не дадуть результату, тому що воно не обліковувалось і його на паперах не існує. Воно існувало лише в проектах, які реалізувались, і цього обладнання здебільшого немає. Нам, слава Богу, вдалося врятувати все, що було в поліклініці. Від Чорнобильської АЕС ми її забрали, забрали з усім обладнанням. Хоча там є питання щодо його поточного стану, його треба оновлювати, дещо змінювати. Яка перспектива проведення до робочого стану таких об'єктів, як стара поліклініка, баня, готель? Стара поліклініка, ми замінюємо вікна і покрівлю для того, щоб переходити на наступного етапу реконструкції. Ми людям обіцяли, що там буде гуртожиток, принаймні більша частина цієї будівлі буде гуртожитком. У нас є потреба переселення з Каштанова, це військових будівельників. Ми точно повинні звідти людей прибрати, і там може залишитись соціальне житло, за яке люди не можуть платити. І в нас є така категорія населення. На жаль, Славутич не є анклавом в суспільстві, лише анклавом на Чернігівщині Київської області. Тому люди, які не можуть платити за своє існування, принаймні проживання, в нас є, і ми це приміщення залишимо, але поліклініка буде змінюватись. По бані, знову ж, є стриманий оптимізм. Стриманий оптиміст в тому, що там вроді з'явився новий власник, новий інвестор, який через 2 тижні планує приїхати, і він іноземець, обговорити, що з цим об'єктом робити далі. І ми готові йому надати будь-яку підтримку, головне, щоб цей об'єкт запрацював. І об'єкт готель. По об'єкту готель ми прийняли рішення ще в 2018 році, якщо не помиляюсь, готові прийняти його в комунальну власність, але наявність, або точніше відсутність документації на ЧАЕС не дає нам можливості його забрати. Вони не можуть передати. Вони не можуть внести його в реєстр незавершеного будівництва, і документація чимала. Вони, наскільки мені відомо, Чорнобильська АЕС подала його в перелік можливої великої приватизації в країні. Хто його приватизує, не знаю. Ну, задоволенням, хай хтось приватизує, ми не проти цього. Ми працюємо далі, якщо вдасться все-таки відновити документацію на Чорнобильській АЕС, ми готові його забрати. І знову це велика програма житла для Національної гвардії. У нас Національна гвардія сьогодні вже потужна структура і потребує житла для своїх працівників, і там є відповідні програми для внутрішньопереміщених осіб. Ну і ми готові з хаятовських коштів, я думаю, профінансувати частково реновацію цієї будівлі під житло. За рішенням громадської ради в 2019 році до вас було направлено звернення щодо розгляду можливості надати прибудинковим територіям міста статусу загальноміських. Чому досі це рішення не прийнято та навіть не розглянуто на засіданні Славутицької міської ради? Ну тут 2 складові. Перша складова – це юридична. В юридичній площині лежить, тому що кожен будинок має свою прибудинкову територію, вона повинна бути в нього, і коли ОСББ, я впевнений, що будуть створені, вони зможуть використовувати цю прибудинкову територію на власну користь. А в нас є приклади, коли на прибудинковій території розміщені об'єкти, які можуть сплачувати за цю землю, це додатковий прибуток для людей. І сьогодні немає однозначної думки навіть серед повноважних по будинкам, а чи готові вони відмовитись від прибудинкової території, бо це зменшить витрати на утримання будинку. Але збільшить витрати, і це 2 складова, на вантаження на міський бюджет щодо загальноміських територій. Бо якщо вони не прибудинкові, вони стають загальноміськими. І на них треба виділяти додаткові кошти на утримання. Цей проект не знятий з порядку денного.
Якщо ми його будемо реалізовувати, це дасть можливість людям або зменшити навантаження на управління будинком, на утримання будинку, або цей ресурс переключити на поточні капітальні ремонти, які потребують чималих коштів, і вивільнити їх від тарифу на утримання на прибудинкову територію. Будь ласка, питання ваше. Ви знаєте, наверное, Юрій Кирилович, що у нас в місті дуже багато людей займаються спортом. Разного возраста. Старі, молоді, діти, всі. Все, как бы, все спортивні сооружения у нас в центрі, стадіон, футбольна площадка, тренажери, детская, все хорошо. Но, единственное но, что нет туалета рядом. И получается, знаете как, когда смотришь, что старые люди бегут под кустик, под дерево, возле трибуны, где угодно, как-то грустно, и я говорю, даже не смешно, а грустно. Но рядом стоит стоечка с пакетами для собачьего, в кавычках, добра. И как-то получается, что или у нас собак для собачек уважают для больше, людей, чем людей, которые спортом занимаются, или это как-то, давайте этот вопрос решать. Давайте, до протоколу записуємо. Завдання таке щодо біотуалетів ставилось перед керівником підприємства. На жаль, воно не виконано до сьогоднішнього дня. Спасибо. Бачите, стадіон біля 4-ї школи, ми там передбачили, там туалет зразу є. Там зразу є, ми врахували цю проблему. Чому так? Був туалет біля стадіону, да? Але його утримання сьогодні не окуповується абсолютно. Поставити дві кабінки за глаза. Ради за глаза, Бог, більше не треба. Тому туалети до теплої пари, я думаю, ми біокабінки зможемо знайти. Угу, зможемо. Віктор Васильович, візьміть, будь ласка, під контроль. Я вам дякую за сьогоднішній вечір. Працюємо і Славутич далі буде. Все тільки починається. Дякую. Дякую всім, хто був в залі, дякую нашим глядачам і дякую всім службам за 2019 рік.